Перед початком другого пленарного засідання 44-ї сесії Тернопільської міськради у залі зареєструвався 31 депутат. Цього вистачило, аби почати засідання, хоча під час роботи народних обранців в залі побільшало. За перші два питання голосували одноголосно. Першим рішенням депутати визнали Народну Раду України, яку створили на основі рішення всенародних зборів громадян, проведених 19 січня на Майдані Незалежності у Києві, органом, уповноваженим представляти інтереси українців. А також звернутися за допомогою до Ради Європи та ОБСЄ і заборонити проведення у місті заходів за участю правоохоронних органів з використанням зброї, спецзасобів чи військової техніки, які можуть обмежувати права громадян. Другим рішенням депутати заборонили діяльність Партії регіонів та Комуністичної партії України у Тернополі. Заборонити на території міста Тернополя діяльність використання символіки Партії регіонів та Комуністичної партії України як таких, що суперечить національним інтересам та порушують права і свободи громадян України. Звернутися до головного управління юстиції в області з пропозицією зняти з реєстрації міську організацію Партії регіонів та Комуністичної партії України. Переглянули депутати і свої лави. На сесії вирішили відкликати одного зі своїх колег – Петра Гоча, депутата від Партії регіонів, який займає посаду заступника голови Тернопільської облдержадміністрації. Підставою для такого рішення, обґрунтовують, стала кількість засідань, які він пропустив. У 2014 році депутат Гоч із 21-го засідання постійної комісії, з 21-го був присутній на одному, зі Тернополя. У 2014 році із 25 засідань постійної комісії не відвідав жодного. У 2012 році із 11 пленарних засідань депутат Гоч був тільки присутній на двох. У 2013 році із 15 пленарних засідань депутат Гоч був присутній тільки на двох. Щоправда, сам Петро Гоч цього рішення не почув, оскільки на засіданні його не було і цього разу. Далі рішення сесії направлять до територіальної виборчої комісії, яка в свою чергу має прийняти рішення про відкликання депутата. Розглянули народні обранці і ще кілька питань порядку денного. Зокрема, затвердили план червоних ліній для 25 тернопільських вулиць і план зонування самого міста. Цим планом зонування визначено території, де може проводити забудова, яка може бути забудова, території, які заборонені для забудови, території, які є зеленими зонами. Перед тим, як це рішення приймати, відбувалося декілька разів громадські слухання. Більше 200 поправок виносилося. В разі необхідності, якщо дійсно буде суперечити нормам будь-яким екологічним законодавчим, або буде це категорична вимога громадськості, ми зможемо дане питання повернутися, внести зміни до сесійного рішення.